натрапила на відео, де мій брат сидить за столом в одній з колоній. Зараз я знаю, що то була Оленівка. Невістка, після того, як він пропав зі зв'язку, вона зімкнулася в собі. Її навіть не цікавили її діти. На їжу вона вже почала реагувати нудотою. Ми повезли в лікарню, все розповіли, і ми здали онкомаркери, там різні, і таки підтвердили, що в неї рак молочної залози. Ми виїжджати не змогли, бо вона була лежача, скажімо так. Їй було дуже важко встати, були сильні болі. Їй навіть тоді, коли кололи морфій. Як виявилось, що в неї були метастази, вони щойно пішли в цей хребет. І стався перелом хребта. Через це в неї були сильні болі в спині. Зробили там 8 хіміотерапій курсів. Виїхати нам вдалося наприкінці вересня 2022 року.